Якщо це спроба очистити ряди прокуратури, то, вочевидь, існують якісь інші методи, більш цивілізовані для цього. Тому що жоден із нині призначених і працюючих прокурорів, вони не зобов'язані писати звільнення за власним бажанням, якщо це звільнення власним бажанням не продиктоване. Якщо прокурор області новопризначений хотів би почистити ряди прокуратури, то є інші способи, які, власне кажучи, декларувалися новим генеральним прокурором.